Всім привіт, це Ольга, і в нас сьогодні особливе відео, тому що сьогодні я не сама, я сьогодні з українською письменницею Кариною Савариною. Правильно сказала? Так, добре. Привіт, я авторка книжки «Невагітна», я зараз працюю над продовженням, я мама Марії, яку я всиновила, я живу в Польщі 1 рік, я 2 роки розмовляю українською мовою, і це, мабуть, все, що я хотіла зараз сказати. Ну, цікаво. У мене особисто вже відразу дуже багато питань, тому що дуже цікава історія. Я, мабуть, би хотіла, щоб ти більше трошки розказала зараз про свою книжку, цю першу «Невагітна», тому що я вже про неї розповідала, і якщо хтось ще не знає, то дуже прикро. Ну, щоб для тих, хто не знає, щоб вони знали, що це таке, і обов'язково прочитали. Книжка про досвід дівчини-хрустелини – це автобіографічна історія, але все ж таки частково вигаданий роман про те, як я 5 років намагалася завагітніти, і в кінці завершиться все моєю донькою Марією, яку ми усиновили. Книжка за 2 роки відгуків, які я отримую регулярно, можу сказати, що вона легка, смішна, поплакати, повеселитися і прожити разом зі мною цю історію дуже швидко. Я так розумію, що всі її читають або за 1 вечір, або за декілька вечорів. Вона, якби, типу, на важку тему, але я би не хотіла, щоб у всіх складалося враження, що вона важка. Вона, ну, все залежить від віку, коли ти читаєш, від досвіду, який в тебе є на той момент, як ти досліджуєш світ, чи тобі потрібна взагалі там українська література, сучасна проза, і все, і все, і все. Є багато факторів. Але якщо ви в темі читання сучасної літератури, і вона багато про Україну і українців, про менталітет, про порушені кордони, про те, що ми всі можемо запитати, привіт, як справи, чи ти заміжня, коли діти, коли другий, яка зарплата. І все інше, я піднімаю соціальне питання, я піднімаю питання того, з чим стикаються жінки, на жаль, такі, як я, які не можуть самі завагітніти вперше або вдруге, є там ще така тема, як вторинне непліддя, і вони також можуть віднайти там себе, бо всі ці шляхи, якби я бачу з цих відгуків за 2 роки, вони всі ну, схожі на 70% в тому, що ця книжка написана ніби про мене. Я робила все те саме. Я ходила в клініки, до бабок, гадалок, екстрасенсів, п'явки, все це робила. Історія також про те, що ми молода родина, які вперше стали батьками через усиновлення, як то воно відбувається в таких людей. І я думаю, що вона, в принципі, багато про що. Я її коли писала, я не думала, зараз я піду і розкажу всім людям, як я тут жила. Я просто включилася в якийсь такий процес і розказала це, як вирвала цей там шматок ці 5 років, і от туди їх. А це те, що я зараз все перерахувала, це те, що мені повертається з відгуків. Я вже знаю, як вона читається, що вони там бачать, і що вона там чіпляє, та книжка. Так що, якщо ви боїтеся, я думаю, можу це сказати, якщо ви боїтеся якусь таку пережити важку історію, то, ну, думаю, не варто, правда? Ну, я читала книжку, і мені сподобалось, тому що, справді, вона не була така важка, хоч тема сама важка, я готувалась до чогось такого, але мені було в якомусь моменті досить важко, тому що я відчувала, ніби я читаю чужий щоденник. І мені було, ну, якби я її прочитала за 1 вечір, бо я, власне, таке читаю, я роблю щось неправильне, я її краще відкладу, тому що це щось неправильне. І от, власне, воно мене дуже вразило, тому що це дуже особиста історія. І я розумію, що це, якби, не повністю базується на фактах, але все рівно воно випливає з якоїсь особистої історії. Я хотіла запитатися, наскільки важко було таке писати, тому що це, ну, все-таки такий шматок дійсно себе ти віддаєш людям. Знаєш, коли ти мені прислала ці питання, я подумала, наскільки важко. Ну, тут все починається не з того, що я якась там така Каріна, живу в Києві, ходжу на роботу. І тут я думаю, піду зараз всьому світу, розкажу, що я не могла завагітніти. А? Зараз я не прошу книжку. Воно ж все не так відбувається. Все відбувалося таким чином, що я з дитинства в 7 років я собі придумала, що я хочу бути письменницею.
А потім... Це, до речі, теж було в книжці, по-моєму, так? Чи то я десь інакше читала? Там було в книжці, так, і в інтерв'ю, я кажу, там в книжці було, що я завжди з блокнотиками записувала щось. Я писала в школі, я писала твори за других дітей, я працювала журналістом, я була головним редактором в різних виданнях, я постійно-постійно писала. І я постійно хотіла написати книжку. І коли почалася оця вся історія зі мною, я сіла записувати, от коли я потрапила до гірудотерапевта, і думаю, блін, мені ніхто ніколи не повірить, якщо я розкажу, що все це реально відбувалося зі мною, що я пішла невідомо до кого, в якийсь там будинок, мені ставили ці п'явки, я стікала кров'ю. Я почала їх записувати. І я паралельно там десь працювала, ми поїхали жити в Чорногорію. І я думала, що я хочу написати книжку, я не думала, що я напишу про себе, і що це буде вона. Але я навколо того ходила, що я хочу бути письменницею. А потім я спитала, що слухай, як ти можеш, якщо я про це напишу книжку? Він каже, це буде круто, бо таких книжок, по-перше, немає. Мені хотілося щось таке почитати українською, російською, і я такого не знайшла. Я думала, ну, такі думки пішли. Потім мені трапилася книжка Аліни Денам, режисерки російською мовою, я читала, вона називалась «Я не така». І тут я зрозуміла, що я не знала, що є якийсь автофікшн, що є, я думала, що є біографія і мемуари, які можна там писати вже тобі, коли 86, ти сідаєш їх і пишеш. І потім я раптом зрозуміла, почекайте, а можна написати книжку, коли тобі не 86, і про себе, про якийсь свій досвід. І тут я почала такими маленькими кроками думати, типу, наскільки це правильно, чи буде хтось читати. І паралельно я думала, я хочу бути письменницею, І ну, воно така дуже велика складанка. Потім я прочитала Джоан Дідіон «Рік магічного мислення». Це прямо шматок біографії. Ти знаєш, я знаю цю. Мені дуже сподобалось, в якому темпі вона написана. Що вона прямо про цей момент. І як вона це показала, такий стрімкий-стрімкий. Потім я побачила книжку, ну це дуже важка книжка, ти точно її не прочитай. Це моє, як же тобі було тут важко. «Посмотри на нього, старобінець». Це російська письменниця, вона пише прозу, вона пише казки дитячі. Вона написала також біографічний момент про те, як їй поставили діагноз під час вагітності, що дитина народиться мертвою. І вона... ну бачиш, все залежить від віку і від досвіду. Тобі якби так... Мені, я в жодному разі. А я от досліджувала. Це називається в американській літературі «Одного разу тобою пережитий негативний досвід». Важкий досвід, травматичний досвід. Там якесь слово, я забуваю воно. І вона описала, як вона це сталося, вона поїхала в клініку, і також це без там паралельних якихось думок і всього відбувається. Я подумала, що ага, можна ще й так. Є такі книжки, як «Дика», про який знятий серіал. Ця історія також автобіографічна, вона йде собі по цьому Тихоокеанському хребту. Це також, вона дала якийсь шлях, але вона дала ще шлях всередині. Тобто я почала думати, як це я можу розказати. І я тоді, 2 роки тому, ну, вже більше 2,5 роки тому, коли я почала писати по своїх щоденниках, я розмовляла і писала російською мовою. Я дала це чоловіку. Він заснув, це дуже відома історія. І я зрозуміла, так, що я не письменниця, нічого тут не відбудеться. Але воно далі в мене крутилось. Я почала пробувати читати українські книжки. Зі школи мені через тиждень 38 років, зі школи, наприклад, зі школи я 20 років не читала українською мовою, коли там, типу, мені здавалося якимось насильством, оці всі хвильові «Я романтика» і все оце інше, «Тигролова», і мені здавалось, ні, українська література – це для когось такого особливого. І я почала тоді досліджувати, що відбувається в українській літературі. Вбила в Google сучасна популярна українська література, мені випала пані Завушко, Друхович. Я відкрила Завушко і зрозуміла, що я ніколи в житті не зможу читати українську літературу і тим більше так писати.
Ну і потім час далі йшов. Я записалась на ретрит літературний, бо воно ж мені продовжувало муляти, що я хочу. І паралельно ще книжки якісь я знаходила. Ще щось таке було про жінок, які розказують свою історію. Я просто боюся називати назви цих книжок і прошу вони, щоб тебе не налякати. Там також був дуже різний досвід, який зараз, ну, соціально він же піднімається все одно, і все це скрізь звучить. І там на ретриті я взяла і написала вступ до книжки українською мовою. Просто там була такий шалена атмосфера через те, що курс вів Володимир Фієнко, там був Любко Дереш, я вперше в житті бачила таких письменників. Я була в такому шоці, під таким враженням, що приїхали люди прямо в ліс на ретрити, от вони сіли, треба було 5 днів кожен день писати по новелі. І я думаю, зараз або ніколи, зараз або ніколи. І я його написала, я дала групі, ну ми всі читали тексти один одного. Тобто от в цей момент стався це викриття себе, що я, про що я, хто я така, що я хочу заявити. І тут у мене була така маленька аудиторія, коли я змогла зрозуміти, як люди відреагують на все це. І тоді, коли один сказав, як ти, там була дівчинка така, Аня, вона письменниця, і вона сказала, коли прочитала цей текст, я не можу таке читати, таке особисте, а це типу, я таке не читаю ніколи. Чоловіки деякі сказали, типу, о, це яка жіноча історія. Хтось сказав, що це дуже цікаво. І коли Володимир сказав, що тут заховано дуже багато потенціалу в цій історії, взагалі-то це не новела. Я кажу, ну так, це не новела, це початок моєї книжки. А я такий, ах, яка ти хитра, це початок твоєї книжки. Скористалась моментом. Ну, тобто так, я подумала, ну такий був, просто все склалося, і тоді я вирішила, що я повернусь і за 60 днів напишу книжку до свого дня народження. Ну, такий день народження в мене, це як Новий рік, я постійно щось собі до нього загадую таке. І тоді я сіла, і по 4 години в день, я щодня 60 днів відкривала свої щоденники, щось перекладала, щось сама писала, сама писала. І, ну, тобто, так, це не було, що «а піду зараз всім скажу». Просто я читала в інтерв'ю, власне, що ти, коли писала це все, ти якби переживала це знову. Ну, сталася така ситуація, це таке є, в мене є психотерапевт, я з ним про це проговорюю, що відбувається ретравматизація, відбувається взагалі проживання знову цієї історії. Такі історії бувають з людьми, які прожили різний травматичний досвід. Це, наприклад, зараз буду тебе лякати. Наприклад, ПТСР у військових, я читаю дуже багато психології різної, коли вони не хочуть розповідати, що там відбувалося. Тому що якщо він розкаже, він ще раз це проживе. І для мене це було якоюсь мірою неправильно. Типу за 2 місяці, за 60 днів ще раз через себе пропустити все, що було 5 років. І я закінчила книжку, коли я зрозуміла, що все, тобто далі я там могла ще редагувати, щось поправляти, але історію я розказала, я просто лягла на підлогу і 3 години не могла піднятися, бо я, ну, типу, а я тоді не розуміла, чому. Ну, тобто, такий процес, якби він терапевтичний, але так от прям би всім не взяти і просто щось таке в себе дістати. Пережити стільки емоцій тяжких. Мені було важко читати, в плані того, що я дуже прив'язую завжди до героїв книжки, до фільмів, до серіалів. І я завжди от все, що вони переживають, я переживаю сама. І мені тому завжди так важко якісь такі історії читати, навіть якщо вони написані в доброму, ну, як в доброму ключі, в легкому ключі, скажімо так. Ось. І, власне, в мене було ще одне питання до тебе, тому що книжка починається не з лікарів, а з, власне, вже нетрадиційної медицини. І я хотіла спитати, що це було тому, що, власне, ти щоденники почала з того часу вести? У мене було цих історій в щоденнику 180. І всіх цих медичних, я потім ще згадувала, ну, так, деяких, в мене було 18 гінекологів, наприклад. Так, я читала про це. І я ж не могла сісти і розказати ці 180 історій. Тут ще ж було, ну, треба ще розуміти, що я дуже хотіла бути письменна. Я так багато читала, я просто постійно навчаюсь, як там ці сюжети, як це створюється. Паралельно з тим, що я хотіла розказати свою історію, і я ще хотіла і так розказати, щоб люди ж прочитали, щоб вже їй було цікаво. І якщо я піду і розкажу, як я сиділа перед гінекологом, а він сидів листочком, а я йому казала, що в мене болить, або якщо я скажу, що
що я зайшла кудись, де сидить гірудотерапевт, то це буде цікавіше. Так, цікавіше. Тобто я шукала ті історії, які будуть підхоплюватися читачами потім. Це був би на 1200 сторінок. Це почала розказувати. Це за одну ніч не вдалося почитати. Так, питання ще одне в мене є. Щодо... Ти читала, перечитувала свою книжку зараз, наприклад? Ну, зараз мені довелося її перечитувати багато разів. Так? І що, ти би щось змінила, наприклад, свою книжку зараз, яку ти пишеш твою? Я тоді дуже довго переживала, що це ти віддаєш вже, коли там друкарню, редактору, і потім ти лежиш. Не за таке у багатьох письменників. Оте речення прибрати, і тоді б Нобелівський лауреат. А оте речення мені все спортить. Оте, і якби тоді я думала, що я позмінювала, потім пройшло багато часу, коли я потім, ну, мені треба було прочитати, бо я, наприклад, забула, кого я як назвала, бо там ж всі мої родичі інакше називаються. Потім, так як в мене в другій книжці так само є якісь спогади, мені треба було, щоб вони або правильно перетинались, або вони там не повторились, або повторились так само правильно якось, то я її перечитую. І зараз за 2 роки я почала дуже багато читати ще більше української, сучасної прози, різних книжок. І я задоволена тим, яка книжка вийшла. Ну, я зараз читаю, розумію, що вона мені подобається. Може, потім через 30 років я передумаю, але зараз я думаю, що я молодець. З урахуванням того, що другу книжку я пишу 2 роки, я дивлюся на неї і думаю, як ти це зробила. І я сама цього не знаю. Так. Зачепимо зараз там, власне, другу книжку, бо мені дуже цікаво. Це буде історія вже після того, як ви встановили Марію, так? Що там буде, може що сказати трошки нам? Ну, я думаю, що я зрозумію, яка книжка, коли отримую так само відгуки. Бо кожна людина, вона ж по-своєму дивиться фільми. Ми можемо не те саме дивитися і побачити різне. Так. Ми можемо. І це продовження, але не зовсім і продовження. Це продовження, і воно... Я провела дуже багато інтерв'ю для того, щоб основні герої... Не основні, а додаткові герої. 11 героїв, вони там будуть всі справжні. Це ті люди, у яких я взяла інтерв'ю, і так як в першій книжці в мене було дуже багато вигадано, то тут вигаданого буде набагато менше. Це різні жінки. Я мама, яка принесла додому 3-місячну дитину, і... Я цим завершила книжку, а книжка починається з того, що все там було не просто так, що ми то її побачили, а далі була, ну, і от з цього там почнеться. Тому що, коли я книжку написала, то на той момент Маша вже була вдома майже 2 роки, ну, і якби, то вже все минулося. І про це, про жінок, про дуже... великі теми, які, мені здається, тут або людина їх побачить між рядків, або не побачить. Я для того, щоб її закінчити, чому я так довго пишу? Тому що я працюю з психотерапевтом, з цими темами, які я там піднімаю. І я хочу, щоб вони виглядали там правильно. Якщо там я прожила, віджила, вийшла і закрила для себе всі ці питання, і я їх просто переклала на папір, то тут мені паралельно з книжкою довелося з психотерапевтом закінчувати деякі свої процеси і питання, які тяглися дуже давно. І тут якби і про мене, і про Машу, і про усиновлення, і про інших, але і не, і якби це не основне. Тобто там буде не тільки твоя історія? Там буде так. Там, ну, я думаю, що книжки, вони взагалі якби так приходять і кажуть, я тут до тебе прийшла, розкажи мене. І мені треба було ще якусь взаємодію з нею робити, як вона так хоче. Ця книжка, щоб вона була. І якби продовження, я б не назвала її продовженням. І так, і ні. Я зовсім скоро напишу в соціальних мережах, як вона називається, коли вона вийде, що я закінчила. Тому що я вже на фінальній стадії, але, як я то постійно кажу, якщо цеглина на голову не впаде, вона ж може впасти, ну, типу. Неочікувано, непередбачувано. Тобто це буде трошки інший жанр, ніж була перша книжка? Ні, це буде так само, це буде автофікшн, але він буде, ну, тобто основна тема – це не продовження моє, про усиновлення. Це так буде, з цього почнеться, але думаю, що це буде з назви. Я скажу. Будемо чекати і слідкувати. Питання, яке мене дуже хвилювало, тому що я знаю, що ти видавала свою книжку сам видавом першу. Як буде друга видаватися?
Друга книжка буде видаватися так само, бо я навчалася весь цей період на різних курсах, я слухала видавців українських, як просувається бізнес, як він просувається тут, скільки отримують гонорари письменники, в чому важливість видавництва в Україні, в тому, що воно має дистриб'юцію, вони можуть ці книжки в магазини. У мене є тепер, як він називається, ФОП. Я маю свідоцтво видавця, я все офіційно роблю, я плачу податки, як видавець, я сама другу книжку буду видавати, я буду сама налагоджувати ці стосунки з різними магазинами, і я просто знаю, скільки отримали люди, які пішли у видавництво, скільки вони чекали часу, наприклад, щоб їх помітили, бо дуже багатьох видавництв написано на сайті, не приймаємо до 2022 року. І це було тоді, коли я дивилась першу книжку. Або не приймаємо рік, або, ну, типу, а я в цьому сенсі думаю, що є якась актуальність. Так. І я думаю, я хочу зараз, через рік я не захочу. Я хочу таку обкладинку, я хочу таку назву. І я знаю, що якщо вони будуть лізти в мою книжку, ну це просто це автобіографія. Далі я може піду, бо там є свої плюси у видавництві великих для мене по просуванню. Але зараз, коли це стосується моєї особистої історії, я коли прийшла до першого редактора з першою книжкою, і вона мені сказала, давайте будемо вирізати із тексту, це не літературно, ваші матюки, і попісила на тест, а я потім так довго думала, а де в мене матюки? Хіба там є хоч один? Може, один є там, типу. А потім я думаю, так, а в нас є Жадан, наче матюкає. А чому я не можу відверто? Якщо я це все заховаю в книжці, що я пішла до гінеколога, то це буде книжка не про те. Ну, типу, а я хотіла про те, що ніхто не говорить. Я хотіла, щоб люди, один із головних причин, чому я її написала, щоб люди, які задають ці питання своїй якійсь сусідці, щоб вони розуміли, щоб десь воно в повітрі хоча б звучало, що так не можна робити. А якщо я все це повидаляю, ми просто напишемо гарненьку книжечку про гарненьку хрусталину звати Мигуріні, яка в кінці стала мамою, бо усиновила, то це ж якби не то. Тому, тому тут поки що так. В майбутньому я хочу відійти абсолютно від автофікшену. Я втомилася, по-перше, про себе писати, це дуже важко. І хочеш все ж таки бути письменником, а не автовикладачем свого життя. Тому там я думаю, що я вже в мене є улюблені видавництва, улюблені перекладачі, я не знаю, хто як працює, то там я, мабуть, спробую з ними, поки що ні. Розумію. А наступні книжки в якому би жанрі були? От дивись, я зараз можу так замахнутися і сказати, що я хочу, але потім виходить так, я не хотіла писати продовження, написати ці книжки, які далі буде, бо, по-перше, я дуже люблю кіно і серіали. І коли в кінці є якась надія на те, далі буде, то ти, як мінімум, можеш щось трішки домалювати собі. І я, а потім, прийшов дуже великий запит, що було далі? Ну, добре, ти так хотіла, ти стала мамою, і... Здійснилось бажання. Здійснилось бажання, а якщо ти її не народила, то воно як для тебе здійснилося? Тому, я думаю... Ну, є ще великий дуже запит на переклад російською мовою, за що я абсолютно проти, типу, я не хочу. Але цікаво. Це дуже великий запит просто з інших країн і з нашої країни. Найбільше перекладіть, бо я не читаю українською. У нас якби в Україні хочуть перекласти. В Україні хочуть російською, так. Я не хотіла. І зараз у мене є ідеї на наступні три книжки. Одна тема була дуже важка, але думаю, вже я від цих важких тем вже відійду і перейду щось абсолютно інше. То я мрію по-різному себе тут спробувати, і я вже накупила енциклопедію. Хочу одну тему вивчити. Не знаю, як піде, бо тут таке, типу, а, про що, про продовження. І я думала, я не буду писати продовження, я піду зараз і напишу там щось, не знаю, 10 казок. А воно саме до тебе якось так. А давай-ка ти пиши. Ну, я і сіла, бачите, така складна історія вийшла, і не дуже довго. Я б хотіла почитати, як мінімум, тому що оце питання всиновлення, я от ще з самого дитинства, і неважливо мені було, скільки в мене буде моїх дітей, біологічних і так далі, я завжди думала, що я собі всиновлю дитину. От я завжди, от в мене якби це було завжди так, що для мене ніколи не було якимось здивуванням, що люди всиновлюють і так далі.
І от тому мені дуже цікаво, як це відбувається в реальному житті, що люди після того переживають. Тому що я собі думаю, як колись прийде мені час, і я буду хотіти все новити, я буду готова до цього. Що, ну, якби, я хочу бути готова до того, що буде після того встановлення, як я можу це переживати, що я можу відчувати. Ну, хоча мені здається, в принципі, чому я так завжди думала, тому що в мене ніколи не було різниці між дітьми. Я чомусь завжди думала, що ти як любиш дитину, ти любиш її, бо вона якби є, а не тому, що вона з тебе вилізла, за перепрошенням. Так що, ну, так воно за відчуттями і є. Типу, ну, це дитина, і ми дуже багато думаємо. Що, як, я там народив, не народив, що скажуть і все інше. А, ну, насправді все просто заключається в тому, чи як я закінчую свою першу книжку, що для того, щоб бути мамою, неважливо народити, а важливо вміти любити. Бо це щоденна робота назавжди, а не там народити, не народити. Для мене таке питання. Тут інше питання технічно, де ти будеш жити, який ти будеш мати паспорт, які правила в тій країні. Так, в деяких європейських країнах, наприклад, не можна всиновити дитину, можна тільки взяти під опіку з тим прізвищем, ім'ям, і вона буде спілкуватися з іншою родиною. Ну, тобто, і таке буває. Для іноземців в Україні довга черга вже після того, як прийшли там малючка, як прийшли в Україні всі малючкати, наприклад, і за кордону, мабуть, важко тобі бути. Тут уже історія про сурогатне материнство. Тому тут ще між мріями і реальністю треба якось їх з'єднувати. Я в Польщі, наприклад, не знаю всіх цих правил, що тут відбувається, і як до цього ставляться, і хто ці люди. Загалом, коли я прийшла в групу усиновлювачів, то перше, що я подумала, а чому ці всі люди не розказують про себе? Дуже багато людей, які всиновлюють дітей, і там у нас були іноземці, вони проходили свій довгий шлях, але вони знайшли дітей також, але вони спочатку були під опікою, потім це дуже довге усиновлення. Тут треба ще розуміти, що дуже індивідуальна, у кожного своя історія з усиновлення. Два рази так само не буде. Ну, так. Як ти туди прийшов, з чим ти туди, з яким багажем, що треба, для чого тобі це? Деякі ж хочуть усиновити дитину, щоб вона їм дякувала. Так, що воду приносила. Так, і ми щоб дякували, як казали, дякуємо, що ви мене всиновили, я вам буду завжди тут все робити, а діти ж вони не для цього, для того, щоб дякувати. Ну, мені здається, що просто про це треба ще одну книжку написати. Для чого існують діти? Це таке болюче питання, бо так само це, як ми з'являлися в сім'ї, знаєте, різне буває. І в мене будуть героїні, яку в дитинстві вдочерили, вона про це не знала, потім дізналася. У мене буде героїня, яка також всиновила, але про це ніхто не знав. Ну, тобто, люди всі різні, навіть в одній моїй книжці. І я також, ну, я там писала, ми з чоловіком, коли познайомились, показали один одному, потім, ну, знаєте, це ж кіно передивилися, всиновимо якогось афроамериканського хлопчика, називаємо його Джек чи Джон. Вже і чому я це взагалі казала, що я думала, і типу, потім, так що, Ореста, ти кажеш, я ти обережно про це думала. Ні, ну я не думала, що там щось з Африки привезуть, чи ще щось таке. Я, в принципі, ще про це навіть не думаю, про дітей, бо я ж психологічно до цього не готова. Я думаю, що до дітей треба як мінімум бути психологічно готовим. Це дуже важливо. Так, я з розумом підходжу, намагаюся. Питання, яке не зовсім стосується жінок, але стосується, власне, безпліддя і якихось, ну, неможливості мати дітей, називаємо це так, тому що безпліддя, я дуже люблю це слово. Чи, наприклад, ти розмовляла з чоловіками, які не можуть мати дітей? Тому що їх дуже багато насправді. І я колись читала якусь статистику, що з усіх пар, які приходять до лікарів, коли не можуть завагітніти, 50% це чоловік не може мати дітей. Ну, не в 50, ну, я тільки читала. Статистика, ну, я це тобі кажу з того, що лікар, наприклад, на інтерв'ю, ну, я читалася цю статистику, щоб завершити книжку, там вже в кінці є. Я не розмовляю з такими чоловіками. Я бачу в замовленнях, це дуже-дуже маленький відсоток,
типу 5% замовлень чоловіків. Uh-huh. Мені писав один чоловік, що у них в сім'ї така ситуація, він би хотів про це почитати і замовити для себе, для дружини. Була цікава ситуація. Я розмовляла з одним режисером про свою книжку. Uh-huh. І я йому кажу, ну от історія про те, що не могла завагітніти. І він мені каже, якось неочікувано, каже, це дуже важливо, бо чоловіки також деякі не можуть мати uh-huh. дітей через непліддя. Це був єдиний раз, коли чоловік мені про це uh-huh. щось сказав, але не про себе. А так, взагалі, це така цікава для мене тема, коли чоловіки, не жінки, які зараз uh-huh. пишуть там, моя темна Ванесса, так, uh-huh. цей харасмент, коли пишуть там, вона розповіла таку. Коли жінки розказують всі ці теми, а їх не розказують чоловіки. Можливо, mm-hmm. я про це не знаю, скажіть, будь ласка, хтось в коментарях, чи там напишіть, десь, чи розповідають про це чоловіки. І коли заговорять чоловіки mm-hmm. з того боку про непліддя, про харасмент, mm-hmm. про те, про депресію, mm-hmm. про там... Все, як вони мають бути чоловіком за якимись загальними mm-hmm. нормами, які вбивають дитинство або главою сім'ї. Знаєте, так. Це вигадані терміни, які не мають під собою, мають під собою совкове якесь підґрунтя, mm-hmm. радянське совкове, мабуть, негарне слово. І тут у нас складається сім'я, а він думає, а жінка моя так само паралельно зі мною, ми там на рівні. Mm-hmm. Да? Ну, коли чоловіки почнуть відкривати так. свої історії, це буде вже нова частина нашого планети Земля. Я поки що не знаю, мені не кажуть. Ні. Це цікаво, тому що от я, до речі, погоджуюсь з тим, що чоловіки рідко говорять про елементи, які їх болять. Угу. І це, в принципі, з якоїсь сторони, оце дійсно пострадянське, в принципі, пост, я не знаю, яке світове, що чоловіки не мають говорити про те, що їх болить, не мають плакати, не мають розказувати про якийсь харасмент, тому що дивимося правді в очі, над чоловіками теж відбувається харасмент. І mm-hmm. це не є якісь поодинокі випадки, просто над жінками він частіший, і жінки про це більше говорять, жінки якось пробують з цим боротись, так само, як з непліддям. І я би хотіла, насправді, прочитати якусь таку книжку від чоловіка, тому що мені важливо теж зрозуміти, якби чоловік почувався в такому mm-hmm. випадку. Суть, я зараз не маю можливості зрозуміти нікого, тому що ніхто про це не говорить. Так що, якщо раптом ви хотіли написати щось таке, то я закликаю, це буде дуже важливо і дуже гарно. Ще одне питання, яке я тобі не написала, не вислала, але ти, до речі, зачепила його тільки що, це про екранізацію твоєї книжки. Mm-hmm. Я дуже хотіла запитати, що ти думала про це і чи щось буде. Це неочікуване питання, добре. Я говорила з режисером, а з одним він прочитав мою книжку. Mm-hmm. Мабуть, я не буду його називати. Він сказав, що дуже класна історія, mm-hmm. давайте знімати. Я взагалі в нього спитала, чи має він якісь контакти в інших країнах, mm-hmm. бо я не вірила, що можна екранізувати таку історію в Україні. Mm-hmm. Бо давайте будемо чесні, що у нас знімають в Україні. Так? Це такі більш історії, якісь комедії, а це mm-hmm. історія така серйозна, глибока, яка більш, ну, може, я перебільшую. Він мені сказав, ні, історія класна, давайте знімати, але поки що я тут своє знімаю. Пройшов якийсь час, і мою книжку прочитала режисерка. Угу. Ми почали працювати. Угу. Я написала перший драфт сценарію. Угу. Це мало вже бути, але я ніде цього ніколи ні разу не розповідала, ніяких сторіс, ні в інстаграмах, ні в фейсбуках. Я була перша. Так, це прямо ексклюзив, якщо чесно. Але якщо ті люди, які прочитали мою історію, вони розуміють, що там є такі якісь важливі елементи для мене. І вона мені сказала, ця режисерка, супер прекрасна, теж не буду називати, дівчина, вона дуже класний професіонал, але вона мені каже, давай сюжету приберемо ось це і ось так завершимо. Mm-hmm. А це такі серйозні, фундаментальні для мене речі, які, типу, я думаю, ну, це те саме, як було відредагувати мою книжку, mm-hmm. прибрати всі відверті сцени і сказати, це ж література, ви не маєте mm-hmm. начекатися. Тут так само. Вона мені сказала, давай просто трошечки знімемо, змінимо. І я сказала, ні. Mm-hmm. Я дуже важко це переживала, цей розрив. Mm-hmm. Я частково через це в мене зупинилась робота над другою mm-hmm. книжкою, бо, по-перше, я писала сценарій, mm-hmm.
Це дуже важко, він великий. Я додавала сцени, і мені треба було ще й через це книжку переписувати. Потім переживала дуже довго, що цього не сталося, що не сталася екранізація. Ну, в мене є психотерапевт, в мене є чоловік, який мене підтримує, який знає, більше ніхто цього нічого не знає. Я ще відправила одній режисерці, мені порадили, але вона мені навіть не відповіла, не знаю. І я зараз знаходжуся на стадії такого кайфу від того, що я закінчу другу книжку, мені комфортно, я щаслива, в мене все добре. І тобто я думаю, зараз я завершу цей процес, запущу там другу книжку і тоді повернуся, можливо, до того. То якби всі шанси її екранізувати в мене вже були, але... Ну, такі речі, які я не могла взяти, переступити і сказати, ну, давайте. Я розумію, що кіно – це не книжка, це зрозуміло. Але були такі питання, які я, ну, блін, мені було, я все життя думала, що я зробила помилку. Я вирішила вибрати свою правду. Розумію, так. Ну, бо я, коли читала ту книжку, вона написана трошки в такому стилі, якби... моментів, що тут був момент, там був момент. Я подумала, що це було класно в кіно, тому що це би не було як такі, як наприклад, серіали, серія серіалу, от вона відбувається так, в цьому кусочку, але це би було кіно. Я, наприклад, люблю просто такі фільми, які вони складаються з таких частин, або там з різних історій, а потім, ну, я люблю просто такі фільми, тому я подумала, що це було дуже, дуже крутий фільм би був. Ну, і я думаю, що книжку би було варто екранізувати, і що, можливо, просто ще не пройшов час, і хтось обов'язково напише, що хоче повністю так, як є. Ну, це саме не повністю, там був саме момент, якого я зрозуміла, що це просто буде історія не про мою хрусталину. І... Але якщо ви режисер, це відео, давайте поспілкуємося. Дякую, що задала його. Може б я ніколи не наважилась про це розповісти насправді. Але, ну так. Я його тримала спеціально на кінець таке. Питання. Добре, дякую, що ти прийшла. Дякую, дуже. Було дуже цікаво. І я маю ексклюзив. Так. Так, бачиш, як ти як справжній цей інтерв'юер. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Я надію, що вам сподобалось так само, як мені. І я очікую ваші лайки, тому що це справді дуже круте відео і особливе для мене. Тому пишіть в коментарях, чи ви читали цю книжку. Пишіть, що ви думаєте про ці всі елементи, які ми сьогодні обговорили. І дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Па-па!